Скорпіон. Привіт, скорпіончики, для вас розклад на лютий місяць. Дивимось. І так, новий розклад, нові знаки зодіаку, да? Нова ера, нова енергія, загальна енергія лютого для скорпіонів. Стосунки, здоров'я, робота, фінанси, сюрпризи місяця, застереження місяця і порада для вас. Загальна енергія місяця Скорпіон. Скорпіон, відкривайся. Ну, о, що тут у нас? Розбите сердечко, загальна енергія, розбите сердечко, вихід на новий рівень, тому що тут йде пропрацювання. Саме трансформація. Скорпіони, ви проходите свою трансформацію в лютому місяці, а це означає, що ви маєте пропрацювати свою власну самоцінність. І зрозуміти, що ви самодостатні люди, вас йде пропрацювання саме на це. Саме так, вихід із вашого болота. Хватить уже сидіти в болоті. Пора виходити на нові енергії. А саме довіра до Всесвіту, любов, прояв саме своєї сердечної чакри. Тому що саме серце дозволяє нам зцілюватися. Поїхали далі. Здоров'я. А ні, стосунки. Ой, стосунки. Тут іде смерть. Смерть нам говорить про трансформацію стосунків. Якщо ви жінка, вам необхідно вийти із енергії королеви мечей. Холодна, закрита, ждуча подвоха, жінка. Що таке? Пора зрозуміти свою власну самоцінність. Якщо це чоловік, то вам необхідно зрозуміти, що така жінка, холодна, закрита, стерва, для вас не підходить. Вам потрібно пройти свої уроки і відкритися нарешті до жінки, яка не буде для вас якимось подвохом, яка буде для вас ресурсом. А для вас буде жінка ресурсом. Та, яка захоче комунікації, та, яка захоче дізнатися про вас, та, яка дуже гарно спілкується і та, яка хоче змін. Верховна жриця, та, що чувствительна. Для вас це обов'язково знати. В стосунках це обов'язково. Жінка. А вам, дівчаточка, потрібно і просто навіть необхідно розвивати свої таланти, свої дари. Тобто відчувати свою інтуїцію, відчувати своє вище я, медитації, афірмації. Це необхідно, аби енергетично рости. Поїхали далі. Робота, фінанси, здоров'я. Робота, фінанси тут. Ох. Так. На фоні в мене хропе моя кіця, їй дозволено, вона хворіє. А, слухайте, ну, якщо говорити про здоров'я, то у вас дуже багато паттернів поведінки і дуже багато внутрішнього недорозуміння. Що це означає? Ви на мозковому рівні готові собі создавати будь-яку проблему, аби не виходити на новий рівень, не залишати своє минуле. Бачите? Вам необхідно залишити минуле там, де ви граєте тріугольні моменти, тобто де ви не є вибором, да. Де ви не проявляєте свою силу, де ви не відчуваєте свою силу, де ви не прокачуєте свою самоцінність, дівчатка, хлопці. Мужчини, я прошу, зверніть увагу, якщо ми говоримо про те, скорпіони. 23 листопада, 29 листопада. Я прошу вас, зверніть увагу на те, що ми говоримо зараз про здоров'я. Якщо ми не взаємодіємо з собою і не розуміємо свою силу, і не приймаємо свою силу, тоді ми вмираємо, ми опустошаємось. Нам потрібно і необхідно просто пізнати свою силу таким чином. Вийти з обману, бути чесними з собою, пройти трансформацію душі, духовність. Робота, фінанси, хватить чекати подвоха.
лютий місяць. Візьми все в свої руки. Проявляйся, будь ласка, в своє життя так, як хочеш ти. І тоді ти отримаєш результати. Повноцінну робочу сферу. Робота буде в твоїх руках тоді, коли ти захочеш взяти відповідальність. Просто проявляйся. Просто проявляйся в це життя. Все буде добре. Сюрпризи. Ви знаєте, ви відмовилися від кохання. Ви відмовилися від кохання, бо сказали собі, що навіщо мені кохати? У мене позаду стільки болі. У мене за моєю спиною стільки болі. Навіщо ти мені даєш знову цю біль пережити? Господи, прошу тебе, дай мені просто насолоду. Дай мені просто відчувати легкість. А Бог каже, ти проходиш свої етапи і свої уроки. Рік за роком в тебе відкривається новий дар. Твій дар відкриється тоді, коли ти відкриєш своє серце. А серце відкрите, це означає дозволити собі любити. По справедливості тобі необхідно вийти із обмежень, власних обмежень, із стану, бачите, обмежень, із стану жертви для того, щоби зустріти силу, якщо це чоловік в жінці, якщо це жінка в собі. Сюрприз те, що ви повертаєте собі свою силу. Якщо жінка сама, якщо чоловік через жінку, зрозумійте, будь ласка, ви повинні стати опорою для себе самих. Станеш опорою, вийдеш із зависимості, вийдеш на новий рівень, тоді, коли серце у тебе відкриється, а відкриється серце, і пройдуть усі, повністю усі страхи. І фінанси проявляться до тебе. Тому що ти був або була в самотності і боялась проявляти свою цінність. Цінність віддавати комусь або чомусь. А це каже мені, що ти позбуваєшся від своїх страхів і в тебе цінність сама відкривається. Ящик Пандори розпаковується і цінність іде тобі в ручки. Отож, дивимось далі. Застереження. Застереження одне. Якщо ти не приймеш рішення і не вивільнишся, від чого? Від обману, від самообману. І що буде? І не зможеш приймати рішення щодо любові серця свого. Забудь про те, що ти так сильно мрієш. А ти мрієш про те, щоб в твоєму житті була сім'я, була довіреність і була кохана людина. Знай, будь ласка, що якщо ти це не зробиш, тебе будуть чекати постійні важкості та емоційні качелі протягом всього твого життя. Не більше, аніж що віддаю, те й отримую. Або по кругу одна та сама ситуація, або завершення ситуації і перехід на новий рівень. Порада. В твоєму серці живе любов. Так запусти цю любов, будь ласка, до себе. Ти знаєш, що ти переможець. І саме ти можеш оприділяти сценарії свого життя. Або чекати все життя і відтягувати щастя своє. Або здатися і зрозуміти, що кохання – просто не збіжать. І кохання зцілює твою слабку душу, тому що душа твоя по даній позиції, яку ми дивимося. А ми дивимося зараз Скорпіона. Скорпіона. Холодна, закрита і чекаюча подвоха. Знай, що саме кохання дозволить тобі рухатися вперед. Ти це просто не вибираєш, бо тобі страшно. Тобі страшно. Покохати людину, стати імператором, взяти відповідальність, почати нове життя – це значить розрушити старі сценарії. І значить перестати вірити в ту нісенітницю, яку ти віриш зараз. Я вас люблю, поважаю, ціную. До нових зустрічей!